На Донбасі сьогодні затишшя. Режим припинення вогню зберігається уздовж усієї лінії зіткнення. Про це повідомив речник штабу АТО Василь Лабай. Хоча минулої ночі противник гатив із різних видів зброї по всій лінії фронту. Зокрема, поблизу селища Луганського на Донеччині проросійські бойовики застосували артилерію калібру 122 мм, міномети та гранатомети. Під час обстрілу пошкоджено будинки місцевих жителів. Сьогодні за сприяння офіцерів цивільно-військового співробітництва штабу антитерористичної операції та представників української сторони спільного центру відновлено пошкоджене внаслідок вчорашнього обстрілу російськими найманцями з артилерійських систем калібру 122 мм електро- та газопостачання до населеного пункту Луганське.